Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную музики. І сьогодні ми з вами йдемо в комісійний магазин «Старе місто». Сподіваюсь, ми там знайдемо що-небудь цікавеньке. Що ж, запрошую до перегляду. Так, ну що, от ми і прийшли. Магазин знаходиться на вулиці Ремісничій, недалеко від центрального базару і барахолки. Ходімте побачимо, що є. Так, ну що, дивіться, який магазин, скільки скарбів. До речі, тут є сервісний центр. По ремонту чогось ми дізнаємось, чого точно. Що ж, давайте розпочинати. А з чого ми розпочнемо? А, давайте спочатку розпочнемо. Так, емальовані мисочки з гусачками. Ага. Мабуть, Німеччина. Продаються комплектом 6 штук 500 гривень. Маю такі за формою. Дуже зручні. Навіть користуюся, розігріваю в них в духовці щось. Або, наприклад, запікаю яблука. Так, ну це щось медичне, це форма. Форма. Цікаво, що там, ну, якось печиво, мабуть, да? Або горішки. Старі речі. Ага. Цікавенько. Так, повертаємось. Що у нас? Донбас. Мабуть, руки сушить. Кришталю дуже багато, салатників. На все ціну я же вам сказати не можу. Скажу приблизно на деякі речі. Тут є наліпочки. От, наприклад, 200 гривень коштує. Або ось такий великий, дуже гарний салатник і важезний. Тому не потягну і ціни вам не скажу, на жаль. Дякую за розуміння. Цукерниця. Фруктовниця. Використовуйте як хочете. Мабуть, верхня то цукерниця, можна використовувати трошки менше, а нижня то фруктовниця, бо величезна. Величезна і дуже гарна. Неймовірно гарна. Добрий день. Богемія. А, ну, це, я думаю, крюшониця, якщо чесно, велика. Для компоту. Ну, хоч і дарма, що без кришки. Бо, ну, якось для салатника або цукерниці, ну, занадто. Величезно. Велика кількість шкатулок. Цікавенка, да? Старий фотоапарат, подивіться, просто. Гарна річ. Дуже гарно.
велика кількість ваз абсолютно різних, абсолютно на різний смак. Це металева, ось така в листочках. Навіть є, дивіться, атрибуція. Дуже цікаво. Це підсвічник, гусь кришталевий. Так, дивимось, 300 гривень коштує. Така ось кришталева, мабуть, вазочка 200 гривень. Це кераміка ось така тоненька, 50 гривень. Це металева, 150, якщо чесно, я не дуже розумію, що це таке. Ну, але ось так. Корзинка. А до речі, ж неї так само можна поставити квіти. От ми її називаємо, 300 гривень коштує, от ми її називаємо цукерницею. Вона підписана цукерниця. А якщо ви в цю корзинку поставите невеликий букет квітів, наприклад, конвалії, як воно буде шикарно виглядати? А ніхто не думав, що це так було і задумано? Да, або незабудки яку-небудь. Мені здається, воно би виглядало дуже шикарно. Ось великі вази. Я вже перепрошую, такі великі важкі вази я тягнути не буду. Десь тут ви бачите номер телефону власника. Якщо вас що-небудь зацікавило, телефонуйте йому, будь ласка. І ще велика кількість ваз. Вони стоять на шафці зверху, тому звертайтесь, будь ласка, до власника, якщо вас що-небудь зацікавило. Блакитна, дивіться, яка блакитна гарна. Неймовірно. Колонна. Три штуки в наявності. Ось тарілочки дуже цікаві, так? Гарні. Одна штука 50 гривень. Кам'яний брід або буде, не можу подивитись. Блюдечка від сервізу Бориславського. А от дивіться, подивимося. Ці тарілки столові шикарні. Так, виробник у нас, хто виробник? Білорусь? А ну поправте мене, будь ласка. Вартість. Клеймо на чітке, не можу точно сказати. Супові тарілки Чехословаччина. Карамельне скло і намисто. Намисто агат, да? Напевно. Кришка від маслянки. Хто не дивився моє відео барахольне на минулих вихідних, як я використовую такі кришки. Просто накриваєте будь-яку тарілочку і все. Попільниця зелене скло, 200 гривень, але ж складайте сюди цукерки або горішки, будь ласка. І от так само, така сама історія. 350. Ну, а це, ну, мабуть, це так само попільничка. Але можна використовувати для сервірування столу. Квіти туди задекорувати, будь ласка. І тут така сама історія. Так. Вартість 200 гривень.
Так. Ой, це така важенна. Кухлик маленький, 150 гривень, десь на півлітру. Так, це у нас сервіз чайно-кавовий. Кава. Кавник. Цукорничка така малесенька. Дивіться, який вершківник. Малесенький, дуже гарний. Форма цікава. Так, рюмочки. Онікс, мабуть, да? 150 гривень. Скоріше за все одна, не три ж. Кожна 150. Сервіз чайний. Баранівка. Це десь 90-ті роки вже, ну, але чашки великі, зручні. Дуже гарний. І кавовий сервіз. Городниця. Це скляночка. О, в мене така сама. Знову мені скажете, що я кажу. Але, чесне слово, навіть малюночок такий. І, на жаль, так само вона от така стала руденька. Хоча ми нею дуже рідко користувались. Ну, але зберігаємо до сих пір. Так, оце. Оце мені сказали, що це є повний сервіз. 14 предметів. Просто їх не виставляли, щоб вони не пилили. Виробництво Польща. Тож дуже гарний сервіз. Так, оце, не бачу виробника, перепрошую, сподіваюся, Оскар, ага, Німеччина. Як мені каже одна знайома, що це дуже-дуже гарна фірма, Оскар, якісна порцеляна. Так, якщо я дуже швидко показую, будь ласка, зупиняйте і розглядайте. Так, от. Цікава чайна пара, це у нас ЛФЗ, ага, і, на жаль, чашечка всередині має, ну, як воно називається, павучок, да? таку волосяну тріщинку, і її вартість 500 гривень. Блюда на задньому плані. Так, сервіз. Ну, чаш, він, мабуть, кавовий. Ну, але бачите, ось такі чашечки, його можна використовувати як і чайно-кавовий. Це кала, абсолютно новий, повна комплектація. Графіни, рюмки, насипне скло. І там у нас ще щось. Так, таця, металева, ручний розпис. А ну, скажіть мені, будь ласка, ну от я чула такий вислів, жорсткінські розписи, бо вони розписували на металі. Це той випадок, чи це щось інше? Так, і його вартість у нас 200 гривень. Так, це чайна пара, хто колекціонує, може придбати. Чайну пару окремо, Чехословаччина, 350 гривень коштує, доволі цікаво. Що це у нас таке маленьке? Мабуть, підсвічник такий, да? Порцеляновий. Ой, дуже гарна трійка, ніжна. Англія, 300. Я вимушу показати вам всередині. Ще ось така квітка. І всередині. Ось. І блюдечко там. Ну, от я вже ж перепрошую, це магазин, і ми не можемо все з вітрин тягати, але я вам намагаюсь показати все якнайкраще. От так само трійка, Німеччина. Ну і на задньому плані бачите сервіз. Чайні пари, доливний чайник, маслянка, заварник, цукорниця. Я так розумію, що на 12 персон. І
і ще сервіз, та й не один. Там далі ви бачите з трояндою, я думаю, Німеччина. Так, а оце такий рідкісний колір, хочу сказати. Мені сказали, що він доволі старенький. Я вам зараз покажу клеймо, його вартість 1400. Але розфарбування ж не часте, правильно? Ну от, якось так. Графінчик, кольорове скло. І дуже-дуже на різний смак багато рюмочок. І ще хто колекціонує, подивіться, скільки пляшок. Знаю, що є колекціонери пляшок. Пляшки абсолютно різноманітні, самовар. Ще хочу показати вам блюдечка, дуже рідкісні. Подивіться, які блюдечка. На жаль, тільки блюдечка. Це у нас баранівка. Розумієте? Вони, бачите, новенькі в папері, але от тільки блюдечка. Що це за сервіз? Хто знає? Хто знає, що за сервіз? Напишіть, будь ласочка. Колекційні монети. І копія там, да? Так, лампа працююча. Так, клоуни. Фігурки Італія посріблені. Є клейма. Я вже подивилась. Так. Переводки. Німеччина. ГДР. Десь кінець 70-х років. У мене така від тата лишилась. Схожа. О, для чоловіків. Годиннички. Так, хто просив фолеристику, звертайте увагу, будь ласка. Брошечка. Лядяник під реставрацію, блакитний такий. І сережка. Брошечка срібло. Клеймо зірка, не голова, 1400. Ну, але ж цікаво, дивіться. Да? Дуже-дуже гарно. Ага, тут є і жіночі годиннички. Давайте подивимось щось у цей. Не зацікавив з натуральним камінням. Каміння схоже на радоніт, але я не можу стверджувати. Дуже гарний годинник. Так, можна одразу прикупити цілу колекцію кружок. Так. Кухоль велетень, баранівка 200 гривень коштує, знак якості. Ось такий великий. Десь мілілітрів 400 точно є. Так. Ось такий кухоль. І це зік 400 гривень. Так, магазин невеликий, над дорогою, тому якщо ви чуєте звуки машин, ну нічого не можна зробити.
як є гаманець. Мабуть, шкіра. А, це для окулярів. Це для окулярів. 100 гривень коштує. Так. Латунь. Є якісь клейма. Сподіваюсь, ви бачите. Годинники. Так, зверніть увагу, яка цікава річ. Є ручка, і от воно відкривається ось так. От що би це могло бути? Можливо, це якась шкатулка, але яку подає прислуга. Ну, бо власниці самі незручно відкривати зі зворотнього боку, правильно? От воно подає. Дуже-дуже цікава річ. Дивимося, чи є клейм. 450 гривень коштує. Клейм нема. Взагалі вперше бачу. Дуже здивована, дуже зацікавлена. Попільничка. Ну і монети. Знаю, що монети колекціонують не тільки чоловіки, а й жінки. Велика кількість столових приборів. Мельхіор, подивіться, абсолютно різні, різні форми. Виделки, Київ. Каштани. Каштани. Дуже часто взагалі трапляються. Оце цікаві. Навіть не знаю, ніколи не бачила, да, круглі. Ножі в рідній упаковці, абсолютно нові, ніколи не були в використанні, 800 гривень за комплект. Покажу вам вазу ближче, красуню. Така, як у мене була? Була, є. Таку, як я вам показувала, да? Київ, колекційна, 450 гривень коштує. Колись на Бараховці бачила. До речі, за таку саму ціну. І от така ваза колекційна. Чернігівщина, Партизанський край, Синельникова. Так, ну і фігурки. Ось такий бізон. Чесно, для вас попросила повиймати із шаф. Знаю, що колекційні точно хто-небудь спитає. І краще можна роздивитись. Ось така зебра. Стан ідеальний. І до неї є ось такий коник. Так само стан ідеальний. Ціни ви бачите. Далі. Качка. Маю таку саму, отримала в подарунок. Їх ціна, сказав мені власник, приблизно від 400 до 450. Майже всі однакові. Качка неймовірна. Я її не мріяла собі в колекцію, поки не побачила, поки не потримала в руках. Потримати в руках велике значення має. Півень шикарний, просто неймовірний. Голуб. Ну скажіть мені, це будянський голуб, голубка? Це фаянс. Бачила, що випускали, буде такі. Ну, але клейма нема.
Бачите, клейма нема. Так, і оце комплект. Дві качечки, 500 гривень коштують. Фаянс. І схоже, що це так само колишній Радянський Союз. Не за кордон. Хто знає, хто виробник? Бо всі схиляються до думки, що це бувший Радянський Союз. Світильник, Німеччина. Бачите? Він працюючий, правильно? Правильно працюючий. І тримаєте? І подивіться, яка кількість світильників. Всі Німеччина, за винятком отого папуги з червоним гребінцем, то Радянський Союз. Кого цікавлять, звертайтесь, будь ласка. Так, статуеточки. Ну, знаєте, всі статуетки винять, можливості нема. Архар на першому плані, на другому, бачите, такий собі баран, рибка. От оленятко дуже гарне. Бик. Це кераміка. Це, мабуть, щось сучасне, статуетки жінки. Італія. Цукерниця, мабуть, да? Або для прикрас. Сюди можна каблучки одягати. Так, і це у нас Київ. Київ, і їх різних за розміром, він є ще більший. Зверніть увагу. Бачите? Є ще менший. Мама з оленятком є рулетниці. Бо ви знаєте, що я не люблю такі речі називати оселедницями, бо туди можна складати, що вам заманеться. От є такі скляні рулетниці, ну і шпротниці. Хочеться вам, щоб то були шпротниці, будь ласка, хай будуть шпротниці. Але якщо ви 30 гривень за одну, якщо ви покладете сюди горішки, ну шпротниці не скиснуть. Далі, комплект, я так розумію, рибки, городниця, три штучки. 250 за комплект. Так, дивіться, статуетка. Звичайно, це лось, а це мама олениха з оленятком. Ніби і тварини різні, але випускало одне підприємство, і подивіться, вони тут просто вдвох, вони бувають в різних розфарбуваннях, в різних, але тут вони дуже добре співпадають за кольором. Розумієте? Хто мене дивиться давно, знає, що я собі такі придбала і дуже тішусь. Вартість кожної статуетки 400 гривень. Ну, але от вони тут, ну, просто ідеальне співпадіння за кольором. Бо хочу сказати чесно, вони є світліші лосі, і вони є набагато темніші. Точно так же, як і олениха, є трохи темніше розфарбування, світліше, і вони краще виглядають, якщо вони співпадають за кольором. Полонне, перший сорт, це так само полонне. Виробник. Перший гатунок. Я перепрошую, мене виправили в коментарях колись, і я обіцяла слідкувати. Так, ще в мене до вас є запитання. Що це таке? Ні, ну я розумію, що це якась тарілочка з лисячою мордою всередині. Це в нас городниця. Але це попільничка? Це для прикрас? Чи це взагалі от настільна така декоративна? А ви знаєте, що як настільна декоративна, вона виглядає набагато краще. От або її поставити для мисливців. Або, як я кажу, для рибалок. Да. І от, будь ласка, курник. Дві статуетки. Це Європа. Дві однакові. 350 гривень коштує. Одразу вам курник. Півник, гусак і качка. Я перепрошую, це моя водичка, бо спека потрапила в кадр, і кадр нам псує. Так, ну і по статуеткам. Садко. Хтось у мене колись питав, просив, на барахолці ніколи не бачила, тут є. Далі там ще рибак, одарка. Перша книжка, українська тематика,
Ведмідь, песик. І, мабуть, тигренятко. Тигренятко полонне. І ціла купа ведмедів. Оскільки зараз у нас проходять Олімпійські ігри в Парижі, ну от знайшла вам спортсменів. Так, комплект ведмедиків віддають за 1000 гривень. Так. А кому доукомплектувати, є один ось такий окремо, 400 гривень коштує. І є ось такий ведмедик, так само 400 гривень коштує. І ще хотіла звернути вашу увагу на ось пташечку. Є написано перший сорт, ну, тобто перший гатунок. Подивіться, яке перетікання кольору. Є підозра, що це васильків. Вона коштує 800 гривень, вона дуже рідко зустрічається. Не стверджуємо, але от саме кольорова гама нам про це і говорить. Так, ще хотіла, можливо, хтось колекціонує. Є ось така маленька пляшечка парфумів. Така манюнечка. І є ось така пляшка. Взагалі 100 гривень коштує. ГДР. Знаю, що колекціонують люди різні речі. Пташечка. Так, ну що, танці. Вечорниці. Вечорниці у нас. Так, ось такі у нас гарні козаки. Великі і маленькі. Так. Далі ось такі. І оця дуже рідкісна статуетка, але вона після реставрації тут десь підклеєна рука. Десь отут. Але дуже рідкісна. Як мені сказали. Дульово. Перший гатунок, що далі написано, я цифри не можу розібрати. О, тому такі у нас сьогодні вечорниці. Дивіться, яка краса. Всі статуетки, вони всі різні. От воно вам здається, вони відрізняються. Такі коні, білосніжні, порцеляні. Ой, це Європа. Там приблизна вартість. Бачите? Неймовірні. І от ще є. Так само Європа, це фаянс під срібло, це ось такий дуже гарний, нема клима, але Європа. І оце колишній Радянський Союз, це полонне, ось такий красий. І от ще нечаста статуетка, вирішила показати вам її більш детальніше. От таке клеймо. Я навіть покладу. Хто знає, хто виробник. Як воно має бути? Мабуть, ось так. Будь ласка, прошу вашої допомоги, ніколи не бачила такого виробника, клейма, хто знає. Так, і є тарілочки царського періоду, Кузнєцов, ось таке клеймо, бачите, і в тісті, і фарбою. Ну, ось така тарілочка, зараз покажу вам. Вона така рельєфна. Можливо, комусь треба в колекцію. І є ось така біленька. Так само з клеймом.
кожна тарілочка 350 гривень. Пляшечка з рідною кришечкою навіть, бачите? Олія, кераміка. Так, подивимось. Клеймо є, вартість 400 гривень. Так, і є ось такий. За формою хочу сказати, що це, мабуть, 60-ті роки. Він один цей кувшинчик, дуже рідкісний. Дивіться, яка форма. Ручка. І це у нас коростень. 200 гривень коштує. Так. Кераміка. Ваза обливна кераміка, так само до Олімпійських ігор. Ось така красиня. З такими медальйонами. 200 гривень коштує. Далі величезна ваза, розписана вручну. Кераміка, велика ваза. Не знаю, уточнити у продавця, скільки вона коштує. І ось такий глечик. Так само великий, подивіться, він навіть трошки більший. Його ж так само можна використовувати і як вазу для квітів. А що цікавого в глечику? А в глечику цікава етикетка рідна. Тобто десь стояло, що його навіть не відідрали. Ось бачите. Тож, ось такий красень. Якщо не помиляюсь, 300 гривень коштує, але це не точно, уточнюйте у власника. Дивіться, яка цікавинка. Хоч в колекцію, хоч в користування. Абсолютно новий. В рідному папері. Абсолютно. Дивіться. Міксер. Ось така річ цікава. Метеор. Так, я назвала цю річ кірагазом, і власник мене поправив, сказав, що кірагаз працював на керосині, а це примус, і він працює на бензині. Ось сюди наливається, накачується і працює. Я пам'ятаю ще моя бабуся. Моя бабуся щось користувалась. Вона не готувала їжу, я не пам'ятаю, що вона робила, чи розігрівала, бо не хотіла включати газ. Я не пам'ятаю, бо я була дуже маленька. Ну, але я пам'ятаю, що вона називала то кірагазом. От. Така цікавинка є навіть. Тобто не тільки фотоапарат антикварний, а й ось такий примус. Комплект. Чехословаччина. Продаються комплектом. Ось ця тарілочка. І ось ця. Ну, це вже речі колекційні. Це для колекціонерів. Ну і наостанок хочу вам показати ось такий альбом з календариками. Абсолютно, бачите, різні. Хтось колекціонував. Продається все комплектом, 500 гривень коштує. Ви маєте розуміти, що все дуже-дуже детально я не могла вам показати. Я і так, сподіваюсь, не дуже змучила власника. Просила його витягати речі із шафочок, щоб вам зручніше було розглядати. Якщо вас що-небудь зацікавило, зараз перед собою ви бачите номер телефону власника цього магазину. Будь ласка, телефонуйте йому.